Дмитрий Ильич, давайте начинаем. Так я не понял, они это в принципе вот, по-моему, принести будет по мосту. Это вопросы из полкома, понимаешь? Они должны иметь сессию, по большому должны довести он заработать плату и чисельно. А все остальное, то мы должны здесь думать, как правильно делать. Структура. Если Мартин Дюкен будет, он только заплатит. Ну будет 3 месяца, будет реанализация 3 месяца, за 3 рейса, ну что решим? Начинается здесь заезд. Так. Працюємо, шановні депутати. Я хочу вас всіх привітати з святом сьогодні. Велике свято. Дякую. Так що давайте так в святковій такій настрої будемо сьогодні працювати. Так, шановні депутати та запрошені, до складу Южинської міської ради обрано 36 депутатів. На сесії присутні 30 депутатів, інші присутні по різним причинам. Кворум для роботи 19 осіб, сесія спроможна розглядати питання і приймати рішення. Є пропозиція відкрити 33-те засідання сесії Южинської міської ради 6-го скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Засідання сесії Южинської міської ради оголошую відкритим. Шановні депутати, на сесії Южинської міської ради запрошені керівники структурних підрозділів міської ради, служб та комунальних підприємств міста, представники засобів масової інформації міста. Надійшла пропозиція зняти з порядку денного, в порядку обговорення на депутатських комісіях, питання 27 про затвердження програми розвитку соціальної інфраструктури міста Южного на 2014-2016 рік. Я вважаю, що це правильно, тому що це не горить, це ми можемо і пізніше розглянути, тому що працювати буде над цією програмою набагато пізніше. І 56 питання про затвердження комплексної схеми розміщення пересувних та стаціонарних тимчасових споруд в межах 3-го мікрорайону в місті Южного Одеської області, затвердженої рішенням виконавчого комітету Южинської міської ради 12.06.2012 року. По цьому вопросу 56-му просьбу просто перенести на второе пленарне. Тобто ми його не знімаємо взагалі, а переносимо на второе пленарне, яке у нас планується в связи з прийняттям бюджету. Тобто його зняти розглядання сьогодні, але розглядати його на второму пленарне. Шановні депутати, давайте... Воно не переносить, так же не делать. Не закрываю. Ну, рассмотреть на втором пленарном. Вот так вот тогда можно сформулировать. Розумієте, я думав, що сесія друге пленарне, планував, що друге пленарне ми можемо провести з одного питання, з бюджету. Там. І є ще одне питання, звіт мера. По бюджету. А я думаю, бачу, що ми вже сьогодні починаємо переносити на слідуюче пленарне. Там один вопрос у шон. Я думаю, що якщо ні, то треба було перенести на слідуючу сесію. Друге пленарне – це та ж сама сесія. Ще 8-го знімаємо. А що, це... Ну, питання... Давайте так, ставимо питання на зняття, значить давайте його знімати. А не будемо тут зараз щось вигадувати. Ну можна зняти, в принципі. Якщо не допрацювали, не попрацювали, не було часу, 3 місяці працювали, зараз ми за по декілька днів допрацюємо. Вносяться пропозиції, тобто 27, 56, 68 питання про надання згоди фонду комунального майна Южинської міської ради на списання основних засобів. А там що не підготували? Скоро не встигли? Експертизи немає. І по всім об'єктам, да, є вся документація. Поэтому... Тоді давайте ці 3 питання перенесемо на слідуючу сесію. Давайте. Нема заперечень? Давайте. Нема заперечень. Тоді хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Так, шановні депутати, вам також було роздано 5 додаткових питань. Пропоную включити їх до проекту порядку денного. Є у вас на руках вони? Да. А це ж тільки що... Роздали. 5 тільки що роздали, да.
Это в связи с приобретением квартиры для детей-сирот. Да. Там нужно уточнение. Це перше, ну, в общем, якщо нема заперечень, включаємо порядок денний. Хто за, прошу голосувати. У нас дуже багато сьогодні питань, щоб я всі не перелік. Прийнято, да? Проти, утримались. Чого виникає такий серйозний вопрос про припинення управління капітальним будівництвом і додаткові вопроси з корпоративного літа? Ми опять чисто корпоративні інтереси? Тиш. Де, яке це питання? Яке питання? Про припинення. А його тобі підготовили просто зараз. П'яте питання. Не про... четверте. Про припинення управління капітального будівництва Ужгородської міської ради шляхом приєднання до управління архітектури та містобудування. Я знаю, що це питання давно розглядалося, я тільки не розумію, чого його дійсно включили. Шановні депутати, слухайте. Воно вже внесено, ми обговорювали, на комісіях обговорювали це питання, це якби просто з голосу, я розумію, але це питання, я знаю, що на по всіх комісіях пройшло і обговорювалося. Мене є таке прохання, ви можете з ним погодитись, можете з ним не погодитись. Я вважаю, що сьогодні депутати повинні і правильно внести нам кількісний склад міськвиконкому, наприклад, там 107 чоловік. І внести фонд заробітної плати. От ми не маємо права ні одної копійки додати і не маємо права ні одної людини додати. Але внутрі виконкому, розумієте, цим працюю я кожен день, зранку до вечора. І я знаю проблеми, питання, які виникають, як їх вирішувати. І я повинен перед вами звітувати, що я зробив і що робить виконком з цього приводу. Хотів би, щоб ви мене підтримали в тому плані, щоб внутрі я і керівництво, і виконком, і так далі могли працювати. А то ми зараз будемо до кожної людини говорити, куди перевести, чого дати, кому структуру, як поміняти. Я вважаю, що це чисто проблеми виконкому. Ви ж не знаєте цих проблем, які виникають повсякденно. І не повинні знати. Це не вас. У вас є чим займати, ви кожен займаєте своєю справою на своїх робочих місцях. Тоді я вас просив би, щоб ви мене підтримали в цих структурах. Ми все уладимо, все нормально. Може, там виникає багато суперечностей, там багато виникає питання, які друг на друга переносять, але кінцевого результату нема. Нам же треба щось зробити, я ще раз говорю. Повинно бути три питання. Перше – структура, чисельність, заробітна плата і мій звіт перед вами, що ми робимо. Структуру утверждати? Ну, я вважаю, що це треба затвердити, цю структуру, тому що це ми вносимо, це явно, що виконком вносить по структурі. Ну, так у нас і було. Ми структуру утвердили, а далі ви вже людей переставляєте, як хотіли. Ну, тут структура йде... А структуру взагалі хотіли? Тут йде об'єднання управлінь внутрі, ми з двох управлінь. Тому що... розумієте, в нас, ну я можу це пояснювати, як я думаю, що до цього питання дійшло, бо ми б тоді я міг би інформувати більш предметно і детально на цю тему. Ну дійдемо, все одно включили в повістку дня. Давайте включаємо, а далі ми дійдемо. Ми ж домовились так, якщо є складна людина, яка заперечується по структурі, то ми його включаємо в порядку денного. Коли обговорюємо, там приймаємо рішення. Зняти, не зняти. Так же було домовлено, ми завжди так працювали. Так. Ще які питання є? Тоді, хто за те, щоб включити в порядок денний цих 5 додаткових... Ви вже проголосували. Ви проголосували. Вже в цілому. Це Сергій Миколаївич підняв, після того, як ми проголосували, да? В цілому. Так, хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому? Прошу голосувати. 29 за. Хто проти? Утримався. Прийнято. Так, переходимо до... Перше питання, да? Про секретаріат 33-го засідання сесії Ужгородської міської ради 6-го скликання. Згідно надано вам проєкту рішення. Зеленов Андрій Олександрович, керівник секретаріату сесії, Степанець Наталія Петрівна, відповідальна за ведення протоколу сесії. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято. Друге. Звіт про виконання міського бюджету міста Южного за 9 місяців 2013 року. Розглянули. Ну це пройшло вже. Нема заперечень? Затверджуємо, так? Да? Да. Хто за, прошу голосувати. 29 за. Проти? Утримались. Прийнято.
про здійснення витрат з міського бюджету міста Южно у 2004 році. У 2014 році, так, прошу вибачення. Нема заперечень? Ні. Ті питання, будь ласка, Людмила Володимирівна. Уважаемые коллеги, у меня просто вопрос, я поднимал этот вопрос и на бюджетной комиссии, когда рассматривались. Просто, Людмила Владимировна, скажите, пожалуйста, в этом плане на 2014 год запланированы деньги на пляж? Она 12 подразумевает порядок финансирования по 1/12, не больше, чем 1/12. Это вот, Вадим Петрович, это вообще не на ту тему вопрос. Нет, мы сейчас примем квартал, это 1/12 и на первый квартал. Если вдруг не будет бюджета. Если вдруг, если можно, так, чтобы никто не нервничал, написать это, в разе на принятие до 1 січня. Это для того, чтобы мы на всякий случай, если не будет принят бюджет государственный, и мы не сможем принять свой бюджет, чтобы мы не собирали отдельно сессию, а уже имели право работать по 1/12 в 2014 году. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Ти йдеш, що комісії сюди повносили? Ну, щоб поки внесли бюджет, поки так внесли утром, що вони... Ми паралельно, скажу, повинні відслежувати, що там робиться зараз в Верховному Совєті. Якщо Верховний Совєт сьогодні приймає бюджет, значить ми... Переходим, сессию не закрываем и 26-го слушаем бюджет. Если там не принимают бюджет, значит, наверное, придется закрыть сессию. Южный, пожалуйста. Так, про затвердження міської комплексної програми здоров'я міста Южного 2014-15 роки. Нема питань? Хто за, прошу голосувати. 29 за. Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження програми імунопрофілактики населення міста Южно від інфекційних хвороб 2014-2015 роки. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження міської цільової програми протидії захворювання на туберкульоз 2014-2016 роки. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Одноголосно. Про затвердження міської цільової програми «Репродуктивне здоров'я нації» 2014-2015 роки. Хто за, прошу голосувати? 29 за. Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження міської цільової програми забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції СНІДу 2014-2015 роки. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно прийнято. Мене спрашують, що значить мені все старі програми, які діють Южному, наприклад, 15 останніх років. Просто вони кодифікуються, сама назва програми кодифікується у відповідності до назви програми з Міністерством охорони здоров'я. Тут немає фінансів, ніби фінансових дополнительних коштів. Ці програми є в Южному, вони діють і діють. Так, продовжуємо. Про внесення змін та доповнень до міської програми міського плану дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини на період до 2016 року в місті Южному шляхом затвердження її у новій редакції. Нема питань? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження програми розвитку структури в місті Южному на 2014-2016 роки. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати. 28 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в місті Южному 2014-2016 роки. Нема питань? Нема. Хто за, прошу голосувати. 28 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження переліку закладів культури базової мережі міста Южного. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження міської цільової програми підтримки молоді «Молодь Южного» до 2014-2015 роки. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження програми оздоровлення
та відпочинку дітей міста Южного на 2014-2018 рік. Хто за, прошу голосувати. 30 за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження програми розвитку освіти в місті Южному 2014-2018 роки. Хто за, прошу голосувати. 29 за. Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження програми організації харчування учнів та вихованців навчальних закладів міста Южного 2014 рік. Да, будь ласка, питання. Уважаемые коллеги, я хочу напомнить, что в начале года мы рассматривали этот вопрос по питанию в школах. И было принято решение управлению образования отработать до начала нового учебного года вопрос о переходе питания по каждой школе индивидуально. Мы об этом говорили, это было решение нами принято в начале этого года. На сегодняшний день у нас новый этап, новый тендер проводится, и все остается в том же русле. Вопрос, почему, либо пусть говорят, почему нельзя, или почему не сделали. Кто будет пояснять? Майк Тринер, будь ласка. Справа в том, что мы, питание, как прозвучало, не співзвучне із моєю відповіддю буде. Тому що для того, щоб харчування було індивідуальне, спочатку кожен заклад освіти повинен вийти на індивідуальне фінансування, самостійне фінансування, не через централізовану бухгалтерію. І тому, в зв'язку з тим, що у нас заклади освіти знаходяться в підпорядкуванні управління освіти, культури, спорту, молодіжної політики, а фінансування проходить через централізовану бухгалтерію, і проводяться оці великі тендера по послугах харчування. Тому в залежності від того, як склала ситуація в місті, у нас був один випадок, Тарас Михайлович Прокопечко хотів вийти на фінансування самостійне, але пошукавши головних бухгалтерів для своєї школи, пошукавши бухгалтерів і не знайшовши вихід, не знайшовши людей, він знову написав заяву. Це все було в цьому році. Що прошу знову мене ввести до складу обслуговування через централізовану бухгалтерію до 15-го року. Ось так. Другий випадок був теж по третій школі авторській Миколи Петровича Гузика. Надія Валентинівна теж намагалася вийти на самостійність, але знову-таки, стикнувшись з великими проблемами, які є, вона теж повернулася до фінансування через централізовану бухгалтерію і підпорядкування управління освіти, культури, спорту, молодіжної політики. Тому я вважаю, що я не маю права, як керівник свого управління, просто людей виводити зі складу, не маючи підстав, а це все залежить від самих керівників комунальних закладів та установ. На сьогоднішній день ситуація така, іншої не розуміє. Майя Петровна. Друга школа, відповідаю, вона з самого початку існування цієї школи іде на самостійному фінансуванні. Вони вважаються розпорядниками нижчого рівня. І дійсно, Ігор Андрійович Синячов уже 25 років самостійно утримує свій заклад згідно з фінансуванням. Кадрове забезпечення відповідно до законодавства все рівно проходить педагогічних кадрів через управління освіти, культури, спорту і молодіжної політики відповідно до наказу міністерства. Майфрон, я хотів сказати одне, що не знайшов бухгалтера, це не аргумент. Це що, аргумент? Бухгалтера не знайшов. І за цього він йде на самостійне фінансування. Ну це, розумієте, воно не клеїться. Воно клеїться, але це проблема. Я все-таки хочу підтримати Майю Петровну, тому що ніхто не був в шкурі директора і не мог собі представити, що таке. Ми вже на депутатських комісіях розбирали, що у нас сьогодні в будь-якому підприємстві. Є юрист, є економіст, есть специалисты одни, другие, третьи. Сегодня найти бухгалтера, главного бухгалтера с бюджетной зарплатой, то есть сразу представьте себе, сколько он будет получать, и с ответственностью, которую он будет нести, работая с казной, сколько я сегодня работаю директором и вижу, сколько приходится работать бухгалтеру на маленькое учреждение. На маленькое, когда надо самому и зарплату начислить, и материалы, и посчитать питание, и посчитать то, и посчитать все. А он один не может человек быть специалистом во всех отраслях. Отдать бухгалтеров, кучу бухгалтеров, как на предприятиях, бюджет не имеет права, потому что есть специальные нормы. Поэтому для того, чтобы вот определяться, как говорит Вадим Петрович, мы решили и давайте сделаем самостоятельность.
Игорь Андреевич самостоятельный, не потому что там 25 лет, а потому что у Игоря Андреевича было ПТУ. А ПТУ финансировалось совсем по другим нормам. И в свое время, еще когда я была завгороно, мы тогда решали этот вопрос, отделяли Игоря Андреевича от школ, но в любом случае он все равно подчиняется централизованной бухгалтерии. Там очень много нюансов. И еще я думала об этом говорить, когда будем рассматривать структуру. Надо решать вопрос о создании какого-то коммунального предприятия хозяйственного. Потому что в школах одна ставка рабочего по обслуживанию здания. Он электрик, он сантехник, он плотник, он слесарь и так далее. Можно сегодня на бюджетную ставку найти мужчину, который вот, специалист во всех этих отраслях? И получается, что директор вам отвечает и за юридические вопросы, и за финансовые, и за питание. Я все время говорю, у нас директор школы, он отвечает за учебно-воспитательный процесс. Отдайте ему еще питание, пусть он бегает, еще делает тендера по капусте. Ну это вообще, значит, директор полностью уходит от учебно-воспитательного процесса. Он будет замечательным хозяйственником, но он упустит главное, ради которого директор школы существует, ради воспитания и обучения детей. Не забывайте, пожалуйста, когда не специалисты, вы хотя бы консультируйтесь. Если у тех, кто когда-то там работал и знает это дело, и поддерживайте наших директоров. Пожалуйста, а у нас в других школах, или Чоловские, все так же, как у нас, работают или на самостоятельно? Так, через централизованный бухгалтерий и частный. Все 100%, да? Ні, не 100%. У них такі ж самі є мотиви, як у них. Не більше шкіл, деякі йдуть як у підпорядковано. Окремо, да. Як і у нас. Підряд, нічого рік. Розпорядники нічого рік. Централізована бухгалтерія є абсолютно у всіх закладах, всіх структурах Одеської області. Нема такої освітянської структури, де не було б централізованої бухгалтерії. Але розпорядниками нижчого рівня деякі заклади в Ілічівську, в Ізмаїлі, в Білгород-Дністровську є. Там кількість шкіл набагато більша, і тому є спільність. А в процентному відношенні скільки? Процентно не можу сказати, тому що я це питання... Дуже точно. Я це питання не... Ну, у нас поки що одна школа, так? А там... Ну, якщо одна, то 25%. Треба вийти. Не забувайте. Для нас ще один маленький вопрос. Нижчого рівня має... Це значить, що спочатку фінансування йде на управління, на централізовану бухгалтерію, потім нарахування і всі розрахунки проводяться окремо на всі ці 23 заклади, які входять до складу управління, і його частина по кількості його дітей, по кількості площі і так далі, кошти віддаються йому, і директору школи, і потім він уже працює безпосередньо на своїх коштах своєї школи. Кому називається нижчого рівня? Як спеціалісти, скажіть мені на один вопрос. В кінцевому ітогі у нас цель, саме основне, це качество. Так. Скажіть мені, тепер як спеціалісти, все-таки качество, яке краще? Значить, я вам говорю чесно, відкровенно, про те, що якість харчування у нас висока, як в школі НВК імені номер 2, центр ПТУ, так і через комбінат харчування. Але єдине, що я все-таки відстоюю комбінат харчування, чи цей, чи інший, чи через центр, тому що відповідальність за якість харчування надзвичайно більша через комбінат харчування. Тому що, якщо дійсно, сказала Надія Олександрівна, кожен директор буде купувати для себе капусту, цибулю чи щось інше, і десь якась якість не така, не такою буде, то директор школи безпосередньо несе за це відповідальність. Комбінат харчування, він вже відслідковує це. У нього вже свої кадри, у нього вже професіоналізм, тому що вони працювали з першого року і до сих пір. Чому в місті Южному, згадайте історію, був утворений сам комбінат харчування? Тому що були проблеми із харчуванням в закладах. То не можна було купувати через базар, то не можна було купувати підприємця, то приходила СЕС закривала, то приходила прокуратура закривала. І потім саме Южненська міська рада, тільки іншого скликання, визначили, що потрібно організувати при місті Южному отакий комбінат дитячого харчування, який безпосередньо несе відповідальність за харчування, який підбирає спеціалістів високого рівня, щоб не було ніяких проблем. І на сьогодні я можу утверджувати, що скільки існує у нас комбінат дитячого харчування в нашій школі на сьогоднішній день, поки, дай Боже, почуйте мене, і не було ні разу у нас ніяких неприємностей з харчуванням. І щоб такого не було. І ті випадки, які ми зараз чуємо по Україні, то в Вінниці, то в Києві, то і ще десь отруїлись, і ще щось. І в Лічівській, між іншим, теж два рази в цьому році були отакі випадки отруєння. Дай Боже, щоб у нас... Ну давайте. 13 років тому назад
це то, про що ви говорите сьогодні, маєте. От ви рішили, це було 12 років тому назад, вирішили вести таку структуру в районних лікарнях, міських лікарнях, які так далі, коли розпорошили бюджетні кошти між лікарнями, починаючи дільничою, закінчуючи районні лікарні. По-перше, майже 6 разів збільшилась кількість волонтерів, тобто збільшився штат. Це одна сторона. Друга сторона, централізована бухгалтерія для комунальних закладів, для шкіл, для лікарні, однозначно, це вже використовується протягом 70 років. Це однозначно краща система, ніж розпорошувати ці гроші на погляд одного керівника чи другого, це неправильно. Це централізована система фінансування, це правильно. Добре, сідайте, будь ласка. Що, ставимо на голосування? Так. Хто за, прошу голосувати. Проти. Утримались. Один утримався. Прийнято. Про затвердження порядку використання коштів, передбачених у місцевому бюджеті на виконання програми організації харчування учнів та вихованців навчальних закладів міста Южне на 2014 рік. Нема питань? Ні. Хто за? Хто проти? Утримались. Один утримався. Прийнято. Про внесення змін та доповнень до рішення Южницької міської ради від 11.08.2011 року про встановлення ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки в місті Южному. Є питання? Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про затвердження плану діяльності Южницької міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2014 рік. Хто за, прошу голосувати? Я прошу прощення. Є доповнення, якщо можна заткну. Управління архітектури подало, коли були вже готові проєкти рішень, включення в план деятельности по подготовке проектов регуляторных актов решение про оновлення нормативно-грошової оцінки земель міста Южного Одеської області. Прошу доповнити в плані этот вопрос. Проведение денежной оценки земель. Хто за, прошу голосувати, в цілому закону. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження міської програми соціального захисту окремих категорій населення на 2014-2015 роки. Нема заперечень? Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження положення про управління праці та соціального захисту населення Южинської міської ради та його відділи. Нові редакції. Є питання? Нема, хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження нової редакції положення про Южницький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Нема питань? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження структури та штатного розпису Южницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Нема заперечень? Це згідно постанови Кабміна. Прошу голосувати. Проти. Утримались. Прийнято. Про затвердження міської програми підтримки аудіовізуальних засобів масової інформації комунальне підприємство Южницька міська студія телебачення «Міг», засновником яких є Южинська міська рада на 2014 рік. Нема заперечень? Нема. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про затвердження міської програми підтримки редакції газети «Новини Южного», засновником якої є Южинська міська рада на 2014 рік. Прошу голосувати. Проти. Утримались. Прийнято. Про встановлення надбавки за інтенсивність праці редактору редакції міської газети «Новини Южно» Білоус та директора комунального підприємства Южницька міська студія телебачення Літвінчук. Нема заперечень? Ні. Хто за, прошу голосувати. 28 за.
Так, 27-е знято, так? 27-е знято. Про затвердження програми розвитку. Так. Так, про закріплення будівлі, розташованої за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Леніна, 19, на праві оперативного управління. Там 4-5 питань одних і тих же, школи закріпляють. Просто, можна, не, їх списком нельзя. За. Нема, хто за? Давайте оперативно. Раз. Хто проти? Утримались? Прийнято. Давайте голосувати це питання такі штатні, всі 30, щоб я міг сказати одноголосно, щоб я не за, проти і так далі. Домовились? Давайте. Якщо голосуємо. Якщо ні, то нема питань. Процедуру ми повинні витримати цю. Про закріплення, по закріплення будівлі, розташованої за адресою Одеська область, місто Южне, Леніна, 18, на праві оперативного управління. Хто за? 30 за. Одноголосно прийнято. Про закріплення будівлі, розташованої за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Хіміків, 10А, на праві оперативного управління. Хто за? 30 за. Одноголосно прийнято. Про закріплення будівлі, розташованої за адресою Одеська область, місто Южне, проспект Григорівського десанту, 24А, на праві оперативного управління. Хто за? 30 за. Прийнято. Про закріплення будівлі, розташованої за адресою Одеська область, місто Южне, проспект Григорівського десанту, 8, на праві оперативного управління. Хто за? 30 за. Одноголосно прийнято. Про закріплення будівлі, розташованої за адресою Одеська область, місто Южна, вулиця Будівельників, 15, на праві оперативного управління. Хто за? Одноголосно прийнято. Про закріплення будівлі, розташованої за адресою Одеська область, місто Южна, вулиця Будівельників, 17, на праві оперативного управління. Одноголосно. Про закріплення будівлі, розташованої за адресою Одеська область, місто Южна, проспект Леніна, 3, на праві оперативного управління. 30 за. Одноголосно прийнято. Про надання згоди на безплатне користування приміщеннями комунальної власності Южницької міської ради громадським організаціям та іншим об'єднанням ветеранів війни. Хто за? 28 за. Хто проти? Утримались. Один утримався. Прийнято. Про надання згоди фонду комунальної майна Южницької міської ради, комунальному підприємству «Міський житлово-комунальний центр», комунальному закладу «Южницька міська лікарня» на укладання договорів позички на 2014 рік. Нема питань? Нема. Будь ласка. Я прошу прощення, просто це від старої моєї роботі, я би хотів вопрос такой поставить. Дело в том, что вы помните, что в свое время мы выдавали всем разрешения, это были 0 там, копеек аренду сдавали. Потом вышел закон, который запрещает это делать, и мы на прошлой сессии искали вариант, как пойти навстречу и сделали вид позочки. То есть позочка — это тот же самый нулевой вариант, но мы его называем позочкой. Но дело в том, что здесь перечень всех вот этих, кому мы предлагаем козочку, это тоже всем нулевой вариант. Хотя мы рассматривали некоторые вопросы, где было и 50% оплаты аренды, и 30% и так далее. А здесь мы выходим все на 50%. Я думаю, что нужно было все-таки фонду этот вопрос... На ноль, да. Вадим Петрович, это решение один в один с 2013 года. Такое же, которое вы готовили в прошлом году. На продление договоров козочки та же редакция. У нас было некоторые объекты, которые мы сдавали. Голосуем? Кто за, прошу голосовать. Кто против? Отримались. Надання згоди фонду комунального майна Южницької міської ради на безкоштовну передачу об'єкта нежитлові приміщення загальною площею 184,3 квадратних метра згідно з технічним паспортом, що розташовані за адресою Одеська область, місто Южне, проспект Леніна, 19, із комунальної власності Южницької міської територіальної громади у державну власність з виділенням до сфери управління Головного управління юстиції в Одеській області. Було зауваження відмовити пропозицію від депутатів, а доручити фонду коммайна підібрати якісь інші варіанти рішення цього питання. Ні, я ставлю на голосування, якщо ми не наберемо 19 голосів, значить це питання відмов...
скажімо так, що ми відмовили. Так я розумію? Да. Так. Хто за те, щоб хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Один. Рішення не прийнято. Про затвердження програми приватизації відчуження майна комунальної власності територіальної громади міста Южного 2014-2015 роки. Ну, нема питань? Хто за, прошу, будь ласка. Шановні колеги, ми з вами вже піднімали нюанс приватизації пекарні, як би зробили один шаг до того, щоб її не приватизувати, поставили туди нове руководство, яке зараз, в принципі, всі знають, і нормально працює. Качество хлеба улучшилось, они отдают свои долги. Поэтому у меня есть, вы знаете, что здесь в 11 пункте идет речь о приватизации коммунального заведения. Поэтому я вношу предложение изъять из этого перечня пункт 11 о приватизации коммунального предприятия Южинской полуницы. И прошу поставить мою пропозицию на голосование. Уважаемые, давайте я дам. Понимаете, когда люди говорят, что хорошо работают, и положение прекрасное там и так дальше, я бы этого не сказал. Мы, качество хлеба у нас всегда было неплохое. Но никто ж не вникает в финансовое состояние этого предприятия, составляющее. Там сегодня очень непростое финансовое положение. Очень непростое. Понимаете? И что, как мы выйдем с этой ситуации? Я сегодня не готов сказать на 100%. Потому что это мы можем послушать и директора, и я с ним встречаюсь каждый день, и сегодня встречался, потому что действительно вопросов возникает очень много. Предприятие небольшое, предприятие маленькое. Сегодня на рынке удержаться ему очень сложно. Выпускает хлеба, мы сейчас думаем, он думает, вернее, увеличить ассортимент, разнообразить ассортимент, дать ему еще какой-то еще чем-то заниматься, кроме хлеба. Потому что или нас, что самое главное, что мы из бюджета не можем его финансировать. Нету законодательной базы. Поэтому я бы не спешил это исключать. Дай бог, это же нас никто никуда не гонит. Без депутатов никто ничего не решит. Никто никогда не выставит на приватизацию. Без депутатов. Но я считаю, что это мы должны принять то решение, которое как есть на этот момент. Да, пожалуйста, пожалуйста, да, правку. Я ставлю... Вы вот говорите, Владимир Иванович, ну как тогда люди, вот эти, которые работающие на этом предприятии, тот же директор, будут нормально относиться к своей работе и выполнять какие-то, стараться как-то улучшить все, если они знают, что их все равно будут продавать? Скажите, пожалуйста, Одесский припортовый завод 13 лет приватизирует. Как они себя чувствуют? Разные два вопроса. Почему разные? Приватизация маленького предприятия Поляница и огромный большой припортовый завод. Я ставлю вопрос на ваш вопрос на голосование. На цю правку, яку ви внесли. Прошу голосувати. Раз, два, три. Поправка. Чотири. Поправка не прийнята. Так. Хто за те, що прийняти даний проєкт рішення? 39 питання в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято. Але я вам хочу сказати і зазначити однозначно, що я як мер, і я думаю, що і виконком, і я думаю, що підтриманий депутат, ми зробимо все, щоб дане підприємство існувало, працювало і розвивалося. Зараз треба всім думати, вносити пропозиції, як, що треба зробити, щоб воно вижило і щоб воно набрало нормальні оберти. Правильно, в тому розширити, я розумію, розширити його просто роботу. Про затвердження заходів та завдань програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства в місті Южно 2014 рік. Нема питань? Відпрацьовано. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження порядку використання коштів, передбачених у міському бюджеті. Нема зауважень. Нема? Хто за, прошу голосувати. Про затвердження мирової угоди між Южинською міською радою та Фірсовим. Нова редакція у вас роздана вже на руках, вона відпрацьована з профільною комісією. В нової редакції прошу підтримати. Нема питань? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Два утримались. Прийнято.
про надання земельної ділянки в оренду фізичній особі підприємцю Горєвій Любові Іванівні. Є питання? Ні, в цілому можна. То за, прошу голосувати. 27 за. Хто проти? Один проти. Утримались. Прийнято. Про участь в всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Нема питань? Ні. Нема? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято. 28 за. Про затвердження звіту про використання коштів Южницького міського цільового фонду охорони навколишнього природного середовища на 2013 рік. За 2013 рік. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати. Ми їх не використовували. 29. Хто проти? Утримався. Прийнято. Про затвердження екологічної програми заходів з охорони навколишнього природного середовища на 2014-2016 роки. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати. 30 за. Хто проти? Утримався. Прийнято. Про затвердження програми збереження та поновлення зелених насаджень у місті Южному 2014-2016 роки. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми містобудівного кадастру міста Южного на 2012-2016 роки, затверджене рішенням Южинської міської ради на 2012 рік. Тільки в пункті 10 в паспорті програми зміни, там контроль за виконанням комісія Козика. Тому що це більше її справа. Нема питань? З цією правкою. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо проведення інвентаризації меж земельних ділянок товариства з обмеженою відповідальності «Трансбункер Юг». Не було зауважень. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка підлягає продажу і знаходиться в оренді фізичної особи підприємця Кіпер Ангеліни Олександрівни на території Южницької міської ради. Нема питань? Нема. Хто за, прошу голосувати. 29 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до рішення Южницької міської ради від 11.07.2013 року про поновлення договору оренди на земельну ділянку від 29.08.2003 року номер 131 для розміщення бази водноспортивного клубу «Парус» в громадській організації «Водноспортивний клуб «Парус». Нема заперечень? Є саме таке пожелання. Пожелання, давай. Просто в пункті 3, де написано «громадські організації» і так далі, так далі, за умови сплати різниці орендної плати за 13 рік. Просто щоб це управління, хто там в архітектурі, хто щоб на контролі держало, тому що ми по тому парусу много раз говорили. Ну ми так і пункти вносимо, щоб це було якось проконтролювано. Внесли орендну плату, різницю орендну. Хорошо. Ну у нас стоїть? Так, тут в пункті там прописано, що на контролі. На контролі, на комісії Козика. Хорошо. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримались. Прийнято. Про скасування рішення Южницької міської ради від 18.10.2012 року про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству «Южницький комунальний ринок» короткострокову оренду терміну на 5 років під розміщення адміністративної будівлі, туалету та торговельних об'єктів за адресою Одеського області міста Южного, вулиця Хіміка, 19, із земель територіальної громади міста Южного. Треба приймати, зауважень не було. Нема питань? Так. Хто за, прошу голосувати? 28 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до договору оренди на земельні ділянки між Южницькою міською радою та публічним акціонерним товариством «Одеський припортовий завод» від 01.04.2008 року. Так, які питання? Ні, немає. Нема? Хто за, законодавство приводиться договора відповідності. 27 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до рішення Южницької міської ради
від 05.11.2009 року про надання дозволу на оформлення технічної документації із землеустрою щодо укладання договору оренди на земельну ділянку під розміщення радіопередавальної антени, яка знаходиться за адресою Одеської області, місто Южне, вулиця Приморська, в пляжно-парковій зоні, закритому акціонерному товариству «Український мобільний зв'язок». Відпрацьовано, нема питань. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати. 27 за. Проти. Утримались. Прийнято. Про затвердження відкоригованої комплексної схеми розміщення пересувних та стаціонарних тимчасових споруд в межах першого мікрорайону міста Южно Одеської області, затвердженого рішенням виконавчого комітету Южницької міської ради від 12.06.2012 року номер 691. Там у вас нова редакція рішення. Так, ми ж сняли просто. Ні, перший ставили, третій мікрорайон ми сняли, а це ставили. Перший був нова редакція. Можна голосувати. Хто за, прошу голосувати. 28 за. Хто проти? Утримався. Прийнято. Так, 56 знято. Про затвердження відкоригованої комплексної схеми розміщення пересувних та стаціонарних тимчасових споруд в межах перспективу проспекту Леніна міста Южно-Одеської області, затвердженої рішенням Южницької міської ради від 14.06.2012 року. Не було зауважень, відпрацьовано. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати. 28 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін та доповнень до розділу 3 міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також осіб з їх числа на 2013-2015 роки. Нема питань? Можна. Можна. Про затвердження міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених піклування, а також осіб з їх числа на 2013-2015 роки у новій редакції. Воно відпрацьоване. Оце якраз це житло, яке сьогодні подарується для дітей-сиріт, позбавлених там не внесення изменений, а в новый редактор. Відпрацювали всі практично над цим питанням і молодивна, значить, нема питань. Приймаємо в новій редакції. Хто за, прошу голосувати. Проти. Утрималось. Прийнято. Про затвердження порядку використання коштів, придбачених у міському бюджеті для підтримки засобів масової інформації. Нема зауважень. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про затвердження міської програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території міста Южного 2014-2016 роки. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін і доповнень до рішення Южницької міської ради від 14.12.2012 року про упорядкування умов оплати праці посадових осіб та службовців органів місцевого самоврядування Южницької міської ради та її виконавчих органів на 2013 рік. Є питання? Хто за, прошу голосувати. 28 за. Хто проти? Утримався. Прийнято. Про внесення доповнень до додатку номер 2 рішення Южницької міської ради від 19.08.2010 року про затвердження програми реформування розвитку житлово-комунального господарства в місті Южному 2010-2014 роки. Придбання елементів благоустрою пам'ятного знаку у вигляді бюсту на постаменті Тарасу Григоровичу Шевченка, передбачивши кошти 100 тисяч гривень. А здесь же є. Нет, там нету. А что меняется? Пункт 30 вот он здесь есть. Это новая редакция. Это новая редакция. Новая редакция. Она уже раздана уже в новой редакции. Пункт 30 здесь у вас есть. Есть все. Так, кто за, прошу голосовать? Голосуем. 26 за. Кто против? Один против. Утримався. Прийнято, нема. Про затвердження структури та загальної чисельності апарату ради, апарату виконавчого комітету та виконавчих органів Южницької міської ради 6-го скликання в новій редакції. Ну, відпрацьовано вже. Можна відпрацьовано. Голосуємо? Так. Хто так за, прошу голосувати? 27 за. Хто проти? Утримався. 2 утрималось. Прийнято.
про внесення змін в рішення сесії Южинської міської ради від 15.05.2013 року про затвердження договору фінансування видатків, пов'язаних з передачею на утримання гуртожитку. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримався. Прийнято. Про збільшення вартості основних засобів підприємств та установ комунальної власності на вартість поліпшень, вартість реконструкції, будівництва та капітального ремонту, здійснених управлінням капітального будівництва Южинської міської ради. 65-й у нас. А, ні, є. Хто за, прошу голосувати? 27 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до рішення Южинської міської ради від 11.07.2013 року про перейменування державного підприємства «Торговий центр», комунальне підприємство «Готельно-житловий комплекс» та затвердження його статуту у новій редакції. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати? 27 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про затвердження договору фінансування видатків, пов'язаних з передачею та утриманням дошкільного навчального закладу дитячого садка номер 1 «Золота рибка». Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Прийнято. 68 знято. Так? Да. 69. Про внесення зміни доповнень до рішення Южинської міської ради від 20.12.2012 року про міський бюджет міста Южного до 2013 рік. Хто за, прошу голосувати? Квартиру. Давай. Добавить на квартиру. Да. Вопросы, которые связаны с приобретением квартиры за счет местного бюджета 69 689 тысяч гривен. И за эти дни, пока мы сдали решение, у нас изменились объем субвенции на общую сумму 95 377 гривен. Прошу учесть. Погоджуємось? Кто за, прошу голосовать? Кто против? Утримався. Що ми зараз за структури, то знаємо? Там структури додаткові. Ні, там структура додаткових, це про ліквідацію вулиці. А там структуру вже утверджено. Так. Про затвердження місцевої програми розвитку цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки міста Южне на 2014-2017 роки. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати? Про затвердження положення про управління житлово-комунального господарства Южинської міської ради та його відділи в новій редакції. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались. Про затвердження положення про фонд комунального майна Южинської міської ради та його відділи в новій редакції. Нема заперечень? Ні. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Про припинення управління капітального будівництва Южинської міської ради шляхом приєднання до управління архітектури та містобудування Южинської міської ради. Я хочу лише сказати, що це буде, поки буде ліквідація, це мінімум 3 місяці. Всі люди, хто буде, ну, будуть працювати як мінімум ще 3 місяці. Так, хто за, прошу голосувати? Будь ласка. Нам тоді повертатися до цієї структури. Ми вже структуру. А ми структуру затвердили. Я чому хочу сказати, що ми голосували структуру. І там чітко я згадався те, що Володимир Миколаївич, о тому, що ми голосуємо структуру количественную, 107 чоловік, і фінансове обеспечення. Все остальное рішають исполком внутрі себе. Если этот вопрос не решается внутри исполкома, как я вижу на сегодняшний день, он выносится на сессию. То есть вот это решение по упразднение УКСа будут принимать депутаты и своим решением будут его упразднять. Это, наверное, как-то нужно было решить внутри. Нет. Во всяком случае, потом перевалить это на депутатов, потому что это не мы сделали, это сессия решила. Я думаю, що це неправильно. Шановні друзі, так було прийнято, що ми структуру затверджуємо. Я вважаю, що це теж виконком мав би право, але так прийнято, що сесія затверджує структуру. Все, сесія приймає рішення, тому... Да, хорошо, компетенція совета. Все, виносимо на рішення сесії, все правильно зробили. Ми нічого і не нарушили. Сергій Ніколаївич, пожалуйста. Ну, я не знаю, як у кого, за все время существування двух созовів, управління архітектури, вопросов сколько, ну, я не знаю, все голосують за. То есть всем нравится то, что управление архитектуры проваливает все вопросы
ежемесячно. И это тоже будет провалено. Потому что я, на мое сегодня мнение, управление архитектурой не способно вообще решать юзерские вопросы. И мы умышленно на то идем, чтобы сегодня и дальше заваливать эту работу. Честно говоря, я удивлен комиссиями этим, которые принимают такое решение и таким подходом. Потому что я думаю, тут речь не в структуре, а в персонале. Так, извините, дорогие, мы утвердили структуру персонала. И сейчас мы поручаем этим же людям заводить дальше работу. Я просто хочу спросить, конечно, кто собирается нести за это ответственность. Я, например, не собираюсь. Я крайне удовлетворен работой управления архитектурой сегодня. Никаких изменений. Знаете, как сегодня, для того, чтобы какое-то решение принимать, надо понимать, что завтра будет. Я, например, не понимаю. Я понимаю, что будет просто ухудшение и провал всей работы. Это мое мнение. И на здоровье. Уважаемые друзья, коллеги, несите ответственность самостоятельно. Мы не говорим о кадрах, о личностях. Мы говорим о структуре. Структура и кадры – это немножко две большие разницы. По структуре, Сергей Николаевич, ну дайте же мне как-нибудь работать, вы понимаете? Дайте мне разбираться в этом плане. Вы с меня спрашиваете и правильно спрашиваете. Но если, вы понимаете, вы же руководитель. Если вам кто-то будет вмешиваться в ваши кадры, вы сильно поруководите? Наверное, нет. Поэтому я вас, вы, ваше право, принимайте, не принимайте. Структуру сегодня, вы понимаете, сегодня, что такое управление? Управление это юридическое лицо, это прохождение всех финансов, это тендера, это личные ставки бухгалтеров и так дальше. Вы же сами говорите, что мы должны оптимизировать работу разных управлений. Я думаю, это еще не последняя структура. Еще придет какой-то год-два, мы еще будем возвращаться к структуре. Все меняется. В жизни все меняется. Пожалуйста. Все вы знаете, что у нас по городу принимается непонятное решение по открытию, не дает разрешения наша отдела архитектуры, будок, строительства, непонятных сооружений. Если сейчас мы дадим это добро, то также появятся еще непонятно какие сооружения. Поэтому здесь, я считаю, надо подойти грамотно и взвесить, стоит ли это или не стоит. Я только не могу понять, при чем здесь будки до структуры. Понимаете? Почему? Вот потому увязать. Что, Владимир Николаевич, тому, кому мы сейчас подчиняем, этот человек начнет все дальше делать. Придет без разрешения. Если не будет справляться, поменяем другого человека. Найдем, надо подобрать человека. Мы должны были разобраться с теми проблемами. С будками? С будками. Я же не проблема не в том, что люди жалуются. То, что незаконно идут строительство и даются разрешения из-за архитектуры. Спасибо. Вот когда мы вот это разберемся, тогда могли бы и соединять это все. А пока мы не разобрались, я считаю, этого делать не надо. Я хочу сказать, уважаемые друзья, с будками, давайте вот здесь на сессии определим, где должны стоять будки. Вот там и будут стоять будки. Никакой архитектор, никакой УКС, никакой никто не будет их распределять. Но мы вот это мы должны проголосовать и поставить точки раз и навсегда. И тогда не надо вам структуру, не надо будки и так дальше. Ну давайте примем такое решение. Поэтому ставлю вопрос на голосование. Но если мы сейчас не примем, мы должны возвращаться назад в структуру, отменять ту структуру. Если оно сейчас не решится. Поэтому мы должны тут все отменять. Я бы хотел через полгода, вот мы сейчас утвердим структуру, утвердим комиссию, дадим даже полгода. Все-таки весной ответственность чуток понять, вот за то, что мы сейчас и вот так вот прилюдно опубликовать, что сделано, что как. И пусть кто-то понесет ответственность вплоть до снятия с работы. Потому что мы про управление нашей архитектуры, я считаю, что это полное безобразие. И ни разу даже реального наказания никто не понес. За пляжные зоны, за парковые зоны и так далее. Тут даже дело не столько в будках, а в общем подходе и понимании, что происходит. Да, я хочу, чтобы если мы сейчас не принимаем этот вопрос, значит возвращаемся к тому вопросу по структуре, отменяем тот вопрос, тогда всю структуру меняем. Так, кто за данный проект решения, прошу голосовать. Мы же определились, голосуем. В этом вопросе, что мы приняли структуру. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, я 21. Решение принято. Решение принято. Так. Переходим пятый. Пятый додатковый. Ну, пятое питание. А да, кто воздержался? 1, 2, 3, 4, 5. Кто против? Раз, два. Против два. Так, решение принято. Чисто бумаги, Ольга Васильевна, не ваши там.
Следующее, пятое питание, да? Пятое додатковое. Додатковое. Нам ще придбання квартири. Про придбання квартири за адресою вулиця Хіміків, будинок 12, квартира 142. Для міста Южно-Одеської області для забезпечення житлом у 2013 році дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також осіб з їх числа. Нема питань? Нема питань. Хто за, прошу голосувати? Все. Розумний час. Так, рішення прийнято. Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Так, відповідно до регламенту Южинської міської ради наприкінці сесії відводиться 30 хвилин для виступів депутатів ради і запрошених із заявами, довідками та пропозиціями. Будь ласка, хто є? Хто бажає виступити? Що, ніхто? От так. Хорошо. Ніколай сьогодні праздник. Це вперше за 8 років. Так, на цьому... Так, шановні депутати, хвилиночку уваги. На цьому 33-те засідання сесії пропоную закрити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. І я оголошую. Закриття. Закриття сесії. Так ми закриваємо. Да? Давайте сесію. А, стоп. Відміняється. Відміняється голосування. А ми ж друг, перше засідання. Закрити перше пленарне засідання. Тихіше. Хто мені дасть інформацію, як там сесія Верховної Ще Ради? Що поки ще ні, там непонятно, тільки вони обсуждають. Вадим Іванович, ви розкриєте мені територію, ну давайте закроємо, хорошо, да? Давайте закроємо, соберемо. Ну ми плануємо, шановні, давайте закриємо, далі дам інформацію. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, прийнято. Ми плануємо провести наступну сесію 26 числа. 26, після дня прийому мера. Після прийому мера сюди, а похмілятися прийде. Я вас тих. 26-го я вас всіх запрошую на прийом мера. Ну, вечером. Да. Ви запрошення всі отримаєте. Так що ще раз вас всіх вітаю з святом сьогоднішнім. А? В смокінгах, в бабочках, да, обов'язково. В смокінгах обов'язково. Все, всім дякую за роботу. Не ви.